Підготовка до чергового опалювального сезону у Кривому Розі традиційно розпочинається ще у січні. Так було і цього року. Плани і масштаби коригував міський штаб. На сьогодні основний комплекс заходів з підготовки об'єктів до прийому та подачі тепла виконаний. Звісно, необхідну ревізію, інвентаризацію, за можливості утеплення, заміну комунікацій, електропостачання, підготовку котельного обладнання, тобто того, що має бути 100% готове до подачі, до прийняття газу і подачі, відповідно, тепла в осінньо-зимовий період. Про технічну готовність до сезону сьогодні депутатам розповіли представники теплогенеруючих підприємств. На комунальній тепломережі подавати тепло готові 72 котельні. Предприятие «Криворожь теплосеть» подготовило 336 километров тепловых сетей, 30 центральных тепловых пунктов и 3 километра сетей горячего водоснабжения. На сегодняшний день выполнены гидравлические испытания 220 котлов, заменена изоляция на 8 километрах тепловых сетей, выполнена замена 4,7 километров тепловых сетей. Про заміну тепломереж, ізоляцію труб, ремонти котлів заявляють і на теплоцентралі. Нині у зоні уваги підприємства – благоустрій розкопаних ділянок. Зараз тривають тендерні процедури на 7 тисяч квадратних метрів на проведення ремонтних робіт по відновленню благоустрою. І в найближчий час це питання буде закрито. До початку опалювального сезону лічені дні. Аби забезпечити стабільне теплопостачання, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул доручив тепловикам оптимізувати роботи із заміни трубопроводів та ізоляції. Управителям звітувати про готовність житлового фонду, підприємствам про підготовку снігоприбиральної техніки. Ще одне ключове питання – розрахунки за раніше спожите тепло. Заклади бюджетної сфери не мають жодної копійки боргу перед тепловиками. А от заборгованість населення перевищує 1 мільярд гривень на 2 підприємства. За нових умов придбання газу для тепловиків та подальшого зростання боргів, опалювальний сезон може опинитися під загрозою зриву. Якщо ми в жовтні місяці, наприклад, спожили певний обсяг газу, то до 15 грудня за спожитий у жовтні газ треба 100% розрахуватись. І ризики несвоєчасної, неповної оплати за спожитий газ або за спожите тепло, а відповідно тепловиками за газ, це є основний ризик сьогоднішнього опалювального сезону. Хоча б 30-40% погашення тієї заборгованості, вона надасть можливість стабільно провести весь опалювальний сезон 2021-2022 років. Іван Проводов, Денис Захаров, Максим Пономарьов, Роман Кравченко. Цей день.